Митці збирають на безпілотник. Актори серіалу «Кава з кардамоном» організували літературно-мистецький перформанс. Тріо зібралися в такому творчому амплуа вперше, щоб допомогти зібрати кошти для колег, які зараз воюють на сході України. Перформанс бачила і наша знімальна група. Чуєте? Чуєте? Десь там брязки і скриготіння залізничих настінних шумів. Українські митці продовжують культурний спротив. Основна мета – зібрати кошти для колег, які зараз захищають країну у складі 241-ї бригади Голосіївської територіальної оборони. І тільки нещодавно ми з ними працювали на майданчику, кіномайданчику над проєктом «Кава з кардамоном», а сьогодні вони вже на найгарячіших точках захищають нас. Зараз вже чим далі, тим складніше збирати кошти. І я побачила, що їм необхідна допомога, тому вирішила це буквально за 2 дні, і ми за 2 дні організували такий вечір. Олена Лавренюк зізнається, що саме бажання допомогти військовим мотивує якнайкраще. Каже, що під час подібних вечорів абстрагується від телеграмно-новинної реальності. Для перформансу вона з Михайлом Матюхіним та Віталієм Ажновим обрали вірші українських класиків. У нас побудована на поетичних віршах драматургія, і це все виглядатиме як міні-вистава. Ми брали класику і Ліну Костенко, і Іван Франко, і Олена Теліга. Український актор Тарас Цимбалюк теж долучився до перформансу. Але цього разу як глядач та слухач. Актор зізнається, що багато його знайомих та колег зараз захищають Україну. Паша Алдонін з нашого проєкту і Вова Ращук. Велика кількість взагалі знайомих моїх, знайомих родичів знаходиться там. Актор розповів, що зараз, як і у багатьох колег, чи не вся професійна діяльність має благодійну складову. Він не відмовляється від жодної можливості допомогти військовим. Ми граємо виставу на благодійних умовах. Ми з кожної вистави щось купуємо, щось віддаємо. Найближче буде 12 лютого у будинку кіно. Вистава називається «Мігранти», власне, по-перше, матеріал актуальний дуже, а по-друге, що вона на благодійних умовах. Під час літературно-музичного перформансу кожен охочий міг задонатити кошти, які спрямують на придбання безпілотника. Актори кажуть, що на цьому зупинятися не планують і продовжуватимуть мистецький спротив й надалі, адже кожна гривня є важливою для наших захисників. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут». Це білий світ, березова кура, по чорних днях побілена безвітом.